А ви думаєте, що білоруська армія не знає, що зараз відбувається з російською армією? Я чудово розумію, що знають. Так а навіщо? Наше завдання – налякати їх ще більше. Можливо, тому зараз білоруська армія і не прийшла до України, тому що вони розуміють, що з ними буде тут. Тому що, по-перше, у білоруської армії немає жодного досвіду бойових дій. І це правда. Настрій і мотивація, яка зараз, про яку зараз всі говорять, ну, в білоруській армії теж знаходиться десь там. Ну, тому я думаю, що про це всі знають. З ким я можу спілкуватися зараз в Білорусі, там всі люди розуміють, що відбувається. Там немає того, знаєте, у мене була спроба на першому або другому тижні війни поспілкуватися з тими, кого я вважав колегами, да? Але вони були з Російської Федерації. Ось там інша ситуація. Там нічого, я нічого не зміг розказати, щоб мені сказали, да, можливо, ми подумаємо. Тобто там пропаганда вже в голові. І я розумів, вони кажуть про те, що, слухайте, ну це наші території, вони ж так кажуть. Тому у росіян є якась, ну така, її не можна прийняти, тому що це, ну, 21 століття, а в головах, в людях, вибачте, насрано. Але у них така ціль, у них така пропаганда. Зрозуміти білорусу, чому його війська мають піти в Україну, ну це неможливо взагалі-то. Жодна білоруська пропаганда не зможе цього зробити. Чому білорус має йти і воювати, вбивати українців? Ніхто не зможе знайти відповідь на це запитання. Тому і немає жодної мотивації, на мою особисту, знову ж таки, думку, у білоруській армії щось робити. Тому і кажуть всі експерти військові, що якщо станеться така ситуація, що більш за все ми побачимо, як білоруси зайшли, залишили техніку, зброю, підняли руки і сказали, вибачте, ми не хочемо воювати з українцями. Ну, я в це вірю. Можливо, я помиляюсь, але знаєте, не хотілося. Дмитро,